І я, відверто кажучи, не зовсім розумію, як наш президент сьогоднішній, він збирається свою політику, навіть теоретично, якщо можна подумати, чи він має добрий намір, як він збирається втілювати цю політику з такою різношерстною компанією. Ви ідеологічна партія, у вас повинен бути ідеологічний противник. А хто у вас ідеологічний противник, очевидця? Прізвище, ім'я по батькові і партію. Якщо не теперішнього, то колишнього. Будь ласка. Добре. Наш ідеологічний противник є на даних основними, я бачу, опозиційна платформа «За життя». Це прямий ідеологічний противник, я вважаю, що це антиукраїнська партія. Вона антиукраїнська, але ідеології в неї немає. Ідеологія є тільки у комуністів і у свободи. Але комуністична партія... Я ж питаюся, хто у вас тут ідеологічний противник з тих часів від теперішніх? Ідеологічним противником є всі представники опозиційної платформи та опозиційного блоку. Комуністів немає нікого? Слухайте, це не Паленіч, а це прес-конференція. Я прошу вибачення. Я не вас питаю. Так, я хочу. Я кандидата питаю. Вам відповіли. Я ніби відповів. Ви не можете відповісти, чи ви не знаєте? Я ніби відповів. Я Славка Вірська, Буковина. Пане Василю, люди знають, або так, громадські знають вас ще як мецената, не тільки як бізнесмена-будівельника. Якщо Василь Зазуляк буде, як далі ви будете розвивати саме свою меценатську діяльність? Однозначно, я не бідна людина, і однозначно зарплата буде перераховуватися кудись, куди буде потреба. Напевно, не хотів би говорити, це такі речі, які десь, напевно, мої, да. Тобто, отак. Тобто, допомагав. Якщо буде можливість, це ж питання можливості. Якщо не буде можливості, я не буду допомагати. Якщо буде можливість, буду допомагати. Пане Василю, скажіть, будь ласка, структурно от провести зараз фактично за місяць, навіть менше, от виборчу кампанію, чи просто от час, він же зараз в даному випадку він не є вашим союзником. Наскільки вам от вдасться охопити, чи є у вас якась стратегія для того, щоб донести своє слово чернівчанам за цей такий короткий період? Стратегія в тому, щоб достукатися до максимальної кількості людей, їм же вибирати, чи вони побачили мене. Ні, просто багато людей просто не буде знати. Я розумію. То звичайно, що ми будемо добиватися пізнаваності моєї через всі, і через засоби масової інформації, через зовнішню рекламу, і передусім через спілкування з людьми. Будемо ходити до людей, будемо ходити на підприємства, я буду розказувати свої позиції, позиції партії, а людям треба буде вирішувати, чи так, чи ні. Я буду намагатися донести її основну думку, тому що дивлячись на рейтинги тієї ж опозиційної платформи, яка я вважаю все-таки є нашим ідеологічним противником, мені дивно бачити рейтинги «Свободи», тому що десь ненормально, коли їхні рейтинги вимірюються десятками, а «Свободи» – одиницями. І представити собі ту Верховну Раду, мені відверто кажучи, я вважаю, що кожному українцю має бути страшно від того, яке може бути склад Верховної Ради. В той і в тій ЖЗ команді дуже великий відсоток людей абсолютно проросійських. Всі спостерігають, читають інтерв'ю таких примітивних комерсів, я вважаю, як один з братів, які є співвласниками. Я дуже уважно, до речі, прочитав те інтерв'ю. Шефіри, брате. Шефіри, так, точно, шефіри, так. І вважаю, що вони ж всі з однієї компанії, вони спілкуються. Мені здається, що у Зеленського десь плюс-мінус така ж сама ідеологія. Я категорично її не поділяю. Коли він говорить про те, що нам потрібен мир, а який мир? Ми зібралися капітулювати, чи ми почали цю війну? Я цього не розумію. І продовження все-таки свого питання. Я чому задав, хто у вас довірені особи, бо ви їх не представили? Довіреною особою є Крохмаль Віктор Дмитрович, він депутат обласної ради від партії «Свобода». Це мій старший товариш, колега, вчитель у якійсь мірі. Він є моєю довіреною особою. Також будемо працювати з усіма, кого я знаю, хто знає мене, з усіх точок зору. Буду спілкуватися, буду доносити свою думку.